Добрий вечір. Ви дивитесь «Вісті». На початку коротко про головні теми випуску. День державного прапора. Сьогодні жовто-блакитний стяг підняли біля пам'ятника Незалежності України на Театральному майдані, а на будівлі обласної державної адміністрації встановили найбільший в Україні національний прапор. Із Днем Незалежності України. Експозицію з такою назвою відкрили сьогодні у Державному архіві Тернопільської області. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян вручив відзнаки почесного звання «Мати героїня» 14 багатодітним жінкам Тернополя та області. День державного прапора сьогодні відзначили на Тернопільщині. Блакитно-жовтий стяг урочисто підняли біля пам'ятника Незалежності України на Театральному майдані в обласному центрі. Репортаж наших журналістів. На урочистості прийшли громадськість, влада краю та духовенство. З вітальним словом звернулися керівники Тернопільщини. Сьогодні дійсно особливий день в житті нашої держави. Сьогодні день нашого прапора. Дійсно, з прапором багато поколінь українців в різні часи, в різні віки йшли в бій, виборювали нашу з вами незалежність. Ми гордимося дійсно своїм прапором. Наша спільна воля доведе нас до того, що ми збудуємо могутню державу і будемо рівною серед європейських. І саме завдяки нам, нашим патріотам. Прапор є одним із головних атрибутів держави. Німеччина, вмерла Україна, Володимировий тризуб і жовто-синій стяг – це ті три символи, які пройшли крізь всі покоління борців за здобуття незалежності України. Саме ці атрибути є символом суверенітету і незалежності. Саме ці атрибути, ці символи найбільше люблять і поважають українці з усіх куточків світу. День державного прапора почали святкувати у Києві 24 липня. Саме цього дня у 1990 році блакитно-жовтий прапор підняли над Київською міською радою. В умовах бездержавності прапор виборювання незалежності взяла в свої руки організація українських націоналістів. Вона виховала і готувала молоді кадри під лозунгом «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Після проголошення акту незалежності ми внесли в зал Верховної Ради величезне синьо-жовте полотнище і почепили його на трибуні Верховної Ради. Після цього ми вийшли на трибуну Верховної Ради і заспівали стрілецьку пісню «Ой, у лузі червона калина». До речі, цією мелодією якраз оркестр волі розпочав сьогодні наше царство. Цей випадок війшов в історію. Представники духовенства освятили державний прапор. Освячуючи цей прапор, ми продовжуємо ту давню традицію, адже наша незалежність, вона виборотна багатьма зусиллями і великими трудами наших прабатьків, наших предків, які віддавали своє життя за волю України саме під цим синьо-жовтим знаменом. Тож нехай Господь, який дарував нам незалежність, подасть кожному з нас сили добре працювати для її утвердження. Учасники урочин поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Степану Бандері, В'ячеславу Чорноволу. Стяг Незалежності замайорів сьогодні на будівлі обласної державної адміністрації з нагоди Дня державного прапора України. Це найбільший в Україні національний прапор – 20 метрів довжиною і 12 шириною. Він символізує суверенність і велич української держави, а також її здобутки напередодні 22-ї річниці Незалежності. Захід ініціював голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Найбільший в Україні державний стяг встановлювали на висоті понад 30 метрів четверо альпіністів. Це було нелегко, адже вага полотнища – 120 кілограмів. Та працювали з почуттям покладеної на них відповідальності – патріотизму. Виконували за покликом душі для адміністрації, для відкриття цього прапора. Ми долучили самих кращих спеціалістів своїх. Змонтували цей прапор для того, щоб сьогодні відсвяткувати це знаменне свято. Ну і думаю, нам все вдалося. В урочистому відкритті стягу взяли участь представники влади, громадських організацій, пластуни і жителі Тернополя.
З вітальним словом до присутніх звернувся голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Головне, щоб не тільки у нас був найбільший прапор. Є початок зроблений, великий початок. Головне, це все сьогодні нам потрібно продовжити. Ми маємо найбільші вали, найбільші урожаї зернових. Ми маємо сьогодні найбільші, найсучасніші комплекси, найсучасніші тепличний комбінат, найкращі школи, а через два дні ми будемо здавати тут, в Великих Гаях, найкращий дитячий садок, і в цьому році вже їх 7 буде у нашій області. Це добре. Головне нам не зупинятись, об'єднувати зусилля всіх і вся на розвиток, на розбудову рідного краю. Мовив на урочистостях перший заступник голови обласної ради Сергій Терешевський. Інтереси нації поперед всіх інших – особистих, гуртових, партійних, будь-яких. Інтереси нації, по-перше. Інтерес нації сьогодні простий. Ми це бачили, як всі стомилися від виборів, перевиборів, мітингів. Сьогодні всі чекають конкретних справ. І ми сьогодні ходимо вулицями нашого міста і радіємо, де поремонтовані сходи. Багато чого будемо зараз бачити нового, відкриватися буде, відреставрованого. І за це ми всі є гордими. Трепетні почуття переповнюють тернополян та гостей міста, які взяли участь у заході. Зворушена до сліз, мені 84 роки, я тішуся. Я ще дочекалася до самостійної України. Тільки дай Боже, щоб всі з'єдналися, щоб всі дружно разом йшли, всі партії, щоб не розділялися, щоб ми всі разом були і всі були в купці, і всі любилися, і всі шанувалися, і творили ту нашу таку самостійну Україну. І які хлопці колись діву поборолися. Дуже гарно так все, знаєте, що свято є свято. І з кожним роком все в нас гарніше, мені кажеться, і життя краще, мені таке, хто працює. Величезний блакитно-жовтий стяг на будівлі облдержадміністрації радуватиме тернополян до початку вересня. Майбутнє України залежить від шкіл високого рівня навчання. Про це заявив Микола Азаров під час візиту до нової українсько-російської гуманітарної гімназії в столиці. Школа побудована за новими принципами. Методика викладання нестандартна, підкреслив прем'єр. Та зазначив, що Україна розраховує на відкриття в Росії російсько-українських шкіл, які працюватимуть за спільним освітнім принципом. Добросусідські відносини України та Росії розвиваються і на освітньому рівні. У Києві відкрили українсько-російську гуманітарну гімназію. Класи обладнали за останнім словом техніки, а також передбачили умови для спортивного розвитку дітлахів. Тут є і басейн, і чималий спортивний майданчик. За словами прем'єра Миколи Азарова, існує нагальна потреба у підготовці спеціалістів, кваліфікація яких відповідатиме як українським, так і російським підходам. Крім того, створення такої школи – це своєрідний вияв намірів щодо відносин з Росією. Ця школа построена по достатньо новим для нас принципам. Вона вперше передбачає навчання наших дітей по совместним російсько-українським програмам учебним. Це надзвичайно важливо, учитывая громадніший об'єм наших торгово-економічних зв'язей з Росією. Втім, урядовці наголошують, потрібно ретельно обирати фахівців, кваліфікація яких відповідатиме не лише українським стандартам навчання, а й російським. До того ж, Микола Азаров закликав столичну владу дослідити можливості створення аналогічних шкіл у Москві. Я думаю, що з'явиться і в Росії російсько-українська школа, построєна по нашим принципам. І от цей перший шаг з точки зору укріплення спільності образовательного процесу, він вже продовжиться на території Росії. Ми вперше тут реалізуємо цілий ряд абсолютно нових принципів образовательних, які у нас ще по країні недостатньо розвиті. Разом з тим прем'єр зазначив, на часі питання розробки диференційованого підходу при розрахунку плати за навчання у закладах такого рівня. Відтак, для дітей, які мають неабиякі інтелектуальні здібності та при цьому скромну фінансову ситуацію у сім'ї, потрібно виділити квоти на навчання.
І знову до подій місцевих. Під час робочої поїздки у Підгаєцький район голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян ознайомився з ходом реалізації ініціатив президента України у галузі освіти у загальноосвітній школі перших-других ступенів у селі Угринів. Тут впроваджують систему електричного опалення. Реалізація цього проекту дозволить скоротити витрати місцевого бюджету на енергоносії на 15% та забезпечити відповідний температурний режим у навчальних приміщеннях. Валентин Хоптян також подарував багатофункціональний мультимедійний центр для потреб школи. Звичайно, школа, тут приміщення такі, вони будувалися, як сьогодні директор школи говорив, і 100 років, і 60 років, і 40 років, в трьох корпусах знаходиться школа. Але приємно те, що вже в цьому році тут замінено опалення. Якщо раніше тут були грубки, сьогодні вже електроопалення. Думаю, це знову ж таки, це добре, це є позитив. Далі будуть продовжуватися роботи. Ми бачимо, що тут міняються вікна у корпусах, робляться ремонти, тобто створюються умови для тих, хто тут навчається в першу чергу, ну і, звичайно, тих, хто працює. Ми побачили, що є вже внутрішня вбиральня, але вона тільки в одному корпусі, потрібно в кожному корпусі. Ми домовилися, що тут будуть зроблені доріжки вже в цьому році. Директор департаменту освіти і науки, якраз тут запорожан Іван Григорович знаходиться поряд зі мною, він тут закріплений за цим районом від влади області. Я думаю, що раз ми тут сьогодні громаді пообіцяли, все це ми, звичайно, зробимо. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян вручив відзнаки почесного звання «Мати героїня» 14 багатодітним жінкам Тернополя та області. На церемонії побували наші кореспонденти. Народити і по-справжньому виховати дитину – це найважча у світі професія жінки. А бути матір'ю 5 і більше дітей – справжній героїзм, каже Людмила Крамар. Спочатку було важко, а зараз мої діти вже дорослі, вже повивчалися. Ну, в навчанні держава участі ніякої не приймала, навчалися мої діти і я сама старалася їх вивчити. Ну, а зараз вже дві неділі назад мій син, самий молодший, женився, так що ну, зараз вже легше. Живеться нам, звичайно, що не дуже достаткує. Ми живемо одні, в маленькій кімнаті, квартири не маємо свої. Дітки в мене хороші, одне другому допомагає. Старша дочка вийшла заміж. Вручаючи нагороди, очільник краю подякував жінкам за величний подвиг народження і виховання дітей. Він підкреслив, що сьогодні в Тернопільській області проживає близько 10 тисяч багатодітних сімей та 8600 матерів-героїнь. У нас в області матерів-героїнь 8600. Я думаю, те, що ніхто, ні один із президентів попередніх, ні один уряд не брався, забули за вас. Незважаючи на економічну кризу, яка сьогодні в світі, а вона не може не вдарити нас і по Україні, ми не замкнуті, ми не на якомусь необітаємому острові, а живемо в світовому співтоваристві. Хай це і невеликі гроші, але, я думаю, це теж вам невеличка допомога. Тому що ви заслужили своїм життям, своєю працею, своїм героїчним вчинком заслуговуєте значно більшого. І я сьогодні маю за честь вас привітати ще. Цьогоріч, відповідно до указу президента України, звання «Мати героїня» присвоєно 235 матерям Тернопільської області. Всі нагороджені отримають одноразову нагороду – понад 11 тисяч гривень. Ми виплачуємо і знайшлися можливості нам, нас і в державі, і знову ж таки при активній позиції нашого президента Віктора Федоровича вручаються нагороди 8600. Вже вручено нагород мати героїням. Я розумію, що сьогодні, можливо, ця допомога і не така одноразова і велика, але 11 540 – це теж гроші, і немалі, скажімо, сьогодні гроші, які сьогодні одержує кожна матір при врученні високої нагороди мати героїні.
із Днем Незалежності Україну. Експозицію з такою назвою відкрили сьогодні у Державному архіві Тернопільської області. Упорядники виставки зазначають, представленими матеріалами, статтями, публікаціями, листівками, світлинами хотіли повернути тернополян у події 90-х років, коли незалежність лише зароджувалася. Чи вдалося задумане, дивимось. Експозиція складається з чотирьох розділів матеріали. У першому розповідають про утворення Народного руху України, події 90-х років, революцію на граніті. Другий розділ присвячений всеукраїнському референдуму, представлений агітаційними матеріалами, які закликали українців до суверенності. У третьому містяться матеріали про перші роки незалежності. На світлинах видно піднесення та ентузіазм народу до України. Дуже багато є фотографій про святкування 5-ї, 10-ї річниці незалежності. На співучому полі, на театральному майдані, з якими транспарантами люди виходили, з яке піднесення було серед народу в ті роки. І завершальним розділом нашої виставки це є матеріали, які розповідають про історію встановлення національного прапора. Також є постанови як міської ради про визнання синьо-жовтого стяга національним державним стягом. Першими незалежність України визнали Польща та Канада, згодом Угорщина, Литва, Латвія та інші країни. Хоча проголошенню незалежності передувало багато подій, знаковим стало 24 серпня. Український народ тодішній, який прагнув незалежності, він домігся того, що 24 серпня 91 року у приміщенні Верховної Ради України 360 голосів тодішніх депутатів прийняли акт проголошення незалежності України. Після проголошення акту до людей, які тоді оточили приміщення Верховної Ради, вийшли депутати і Левко Лук'яненко зачитав акт незалежності України. Триватиме експозиція місяць. Працівники архіву зазначають, багато цікавих подій під плином часу забуваються, тож світлини та документи відкривають їх по-новому. Заходи з нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності провели і в обласному управлінні внутрішніх справ. Про це у сюжеті сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Перед початком дійства о 8 годині ранку правоохоронці вишикувалися біля центрального входу обласної міліції, аби урочисто підняти державний прапор України. Товаришу полковнику, особовий склад Тернопільського гарнізону міліції для урочистого підняття державного прапора України вишикуваний. Здравствуйте, товариші офіцери! Сьогодні прапор України майорить на всіх будівлях органів влади, а завдяки нашим видатним співвітчизникам та їхнім досягненням у спорті, культурі і науці. Він став відомим усьому світові. Це наш історичний дух, наша совість і наша незламність. Це вічно жива пам'ять і вічна мрія нашого народу. Жовто-блакитний стяг майорів над центральною будівлею управління внутрішніх справ. Урочистим маршем, рівняючись на знамено, пройшли підрозділи Беркуту, Грифону та патрульної служби. Відтак святкування продовжили в актовому залі. Привітання, нагороди, концерт – усе це з нагоди Дня Незалежності. Керівники обласної міліції привітали міліціонерів з 22-ю річницею незалежності нашої держави. Завдання усіх громадян України – зробити усе, щоб наповнити незалежність нашої країни справжнім змістом, докласти максимум зусиль і снаги, щоб наблизити пору розквіту України. До присутніх звернувся й голова обласної ветеранської організації Григорій Головатий, який розповів молодим правоохоронцям про події, які передували створенню молодої незалежної держави. Не обійшлося на святкових урочинах без приємних подарунків. Кращих правоохоронців краю чекали численні відзнаки та нагороди. Подяку від прем'єр-міністра України отримав заступник начальника слідчого управління Тарас Боднарчук. Відзнаку Верховної Ради України керівник Кременецького райвідділу міліції Василь Крайник. Наказом МВС України чергове спеціальне звання полковника міліції присвоєно начальнику Збаражського райвідділу Юрію Сагану. За відзнаку у службі МВС України нагороджено патрульного Тернопільського міського відділу міліції Сергія Цигана. Медаль за активну участь у профспілковому русі отримав начальник управління матеріального забезпечення Андрій Коник. Після офіційної частини відбувся святковий концерт. Свої таланти та творчість демонстрували самодіяльні колективи, відомі артисти Тернопілля. У Тернополі тривають заходи до 10-річчя від дня загибелі за нез'ясованих обставин громадсько-політичного діяча Івана Гавдиди. Його пам'яті присвятили філателістичну виставку в обласній раді. Іван Гавдида був членом товариства «Вертеп», одним із засновників товариства імені Тараса Шевченка, директором Центру національного відродження,
а також заступником голови обласної організації народного руху і депутатом обласної ради. Тому не випадково філателістичну виставку розмістили саме тут, у холі обласної ради. Він був депутатом Тернопільської обласної ради, він був активним суспільно-політичним діячем нашої області. Це була людина унікальна, людина своїми поглядами на світ, людина, яка була патріотом української справи, яка відстоювала українські цінності. Я думаю, що оця згадка про Івана, вона дуже корисна для теперішнього часу, для теперішнього покоління і народних обранців, і для тих людей, які працюють в цьому будинку. 30 конвертів для виставки зібрав друг Івана Гавдиди Юрій Заблоцький. Вони не лише мають філателістичну цінність, а й розповідають про деякі сторінки життя громадсько-політичного діяча. Філателістична виставка має на меті засобами філателії, а також конвертами показати деякі сторінки життя Івана Гавдиди. Це є поштові відправлення, які співпадають з датами, в яких приймав участь сам Іван. Виставку також приурочили Дню державного прапора та Дню незалежності України. Вперше у Тернополі управління соціальної політики міської ради відкрило соляну кімнату. Цілком безкоштовно тут лікуватимуть хвороби бронхолегеневої системи, шкірних покривів, нервової системи, а також проводитимуть сеанси профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Галокамера – це унікальний немедикаментозний лікувально-профілактичний засіб. Іони натрію хлору очищають дихальні шляхи та легені. Також лікування у соляній кімнаті радять тим, хто потерпає від сильних головних болів. І усім, хто хоче просто відновити сили. Лікарі кажуть, випробували на собі. Навіть одна лампа, яка світить в приміщенні цілу ніч, люди позбавляються астми бронхіальної. І ми спробували це зробити. Були закуплені дві лампи. Одна лампа на 9 метрів квадратних, ми зробили дві, практично кімнатка маленька, але вони досить потужні. Ідею такої кімнати запропонували самі відвідувачі, кажуть в управлінні. Для майже тисячі соціально незахищених тут уже діють клуби за інтересами, перукарня, тренувальний зал. За станом їхнього здоров'я стежать відповідні спеціалісти. Ми спілкуємося з ними багато, і вони постійно розказують нам про те, що би вони ще хотіли побачити у нас, що їм ще треба для того, щоб їхнє життя стало трошки кращим, трошки веселішим. Ми прислухаємося до них, ідемо їм на зустріч. І це, власне, ідея була їхня, а ми вже втілили її. На створення галокамери пішло майже 20 тонн морської солі, а також із солотвину. Кімнату планують ще дообладнувати. Випробувати соляну кімнату завітали перші відвідувачі. То дуже добре на бронхи, і дуже ми вдячні, що нам, потребуючим людям, так допомагають. Я десь вичитав, що тут таке є, я не знав, я вичитав і з великою задоволенням сюди приходжу. Солі, думаєте, вам допоможуть дихати це? Думаю, поможуть, допомагають всім. Ну, для того зроблено, щоб людям допомагало, і люди звідси виходять задоволені. Соляна кімната буде безкоштовною для усіх соціально незахищених, які на обліку у міському управлінні соціальної політики. Вона працюватиме щодня у робочий час. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу і з Святом Незалежності вас!